питання, в принципі, всього енергетичного ринку. І самої головної проблеми, чому у нас ціни і якість послуг не відповідають тому, якими вони повинні бути. Це, по-перше, це є монополії на ринку. Ми мали монополію на ринку газу, ми маємо монополію на ринку тепла, ми також маємо монополію на ринку палива. Я можу сказати про те, що, наприклад, одне із завдань наших, які ми повинні зробити, це займатися демонополізацією будь-яких сегментів енергетичного ринку, в тому числі ринку бензину. І в першу чергу питання ціни, і особливо на енергетичних монопольних ринках, його контролем повинен займатися достовірністю ціни і обґрунтованістю такої ціни, займатися антимонопольний комітет. Тому з цією метою, в першу чергу, коли є підозра на картельні змови, на змови продавців, повинні провести розслідування антимонопольний комітет, яку він вже почав. І пан Терентьєв в п'ятницю заявив про те, що за підозрою у картельній змові буде проводитись розслідування, а також перевірка адекватності ціни ринковим цінам. Да, можна, ми вас тут ні в чому не звинувачуємо, але в першу чергу повинна бути така перевірка, і ми повинні розуміти, що ціна є абсолютно ринковою, і та собівартість бензину, яку ви закладаєте в вашу кінцеву ціну, вона відповідає відповідно тим ринковим цінам і немає змови на ринку. Тому що дуже дивно виглядають от такі системні і дуже узгоджені коливання цін і досить такі запізнілі коливання цін. Друге питання, і не менш важливе, ніж питання ціни, це є питання якості бензину. Оскільки про якість бензину може вам сказати кожен таксіст в місті Києві, і я особисто як водій, і як людина, яка користується також послугами наших заправних станцій, можу сказати, що не завжди ця якість є такою, якою б хотілося бути. І тут також є питання до захисту прав споживачів. Вони повинні регулярно проводити ці перевірки. І питання в тому, що ми, захищаючи малий і середній бізнес, і бізнес взагалі, заборонили проводити такі перевірки. Тому я в першу чергу звертаюся і до громадян, що перевірки, якщо когось не влаштовує перевірки якості надання послуг, будь то якість природнього газу, будь то якість бензину, можуть здійснюватися лише за заявою громадян, і відповідно такі заяви повинні робити. Також було дано доручення про перевірку якості бензину. І ми будемо дуже сподіватися, що ця якість буде відповідати тим заявленим стандартам. Це є друга велика проблема. Третя проблема. Ми всі говоримо про те, що в нас імпортований бензин. Але ж не весь імпортується. Є в нас частина бензину, який виробляється, нафтопродуктів, які виробляються в Україні. І питання про те, наскільки ця собівартість цього бензину, про яку ніхто не знає, і чому, яка складова, все ж таки, валютна складова в вартості цього бензину, також про це ніхто не знає. І тут важливе завдання в тому, що ми повинні збільшувати власний видобуток нафтопродуктів і також збільшувати власні переробні підприємства. Тоді ми можемо говорити про те, що ця залежність від валютного курсу буде зменшуватися, і ми будемо отримувати кращі ціни на пальне. І тут я би хотіла привести приклад демонополізації ринку природнього газу. Оскільки фактично ціна залежить від того, наскільки ринок конкурентний і наскільки можуть на ціну впливати учасники ринку. Якщо ще рік тому назад до прийняття закону про ринок природнього газу, ми закуповували природний газ по 550-530 доларів за тисячу кубометрів, то після прийняття закону про ринок природнього газу, коли у нас з'явилися трейдери, звісно ж, цьому сприяли світові тенденції вартості ринку природнього газу, ми вже маємо там ціну плюс-мінус 190-220, закуповуємо природний газ. Тобто це є хороший приклад того, як працює демонополізація і чого ми можемо добитися, якщо ми цей ринок демонополізуємо.